Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. Та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. В облдержадміністрації відзначили працівників харчової галузі Луганщини. Німеччина може включити Україну в список безпечних країн. Кабмін проведе нараду щодо виплат зарплат шахтарям наступного тижня. В облдержадміністрації відзначили працівників харчової галузі Луганщини. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Вітаючи присутніх з нагоди прийдешнього професійного свята, директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Лариса Бичкова наголосила, що, відіграючи провідну роль в питаннях забезпечення населення продовольчими товарами, працівники цієї галузі підвищують якість виробленої продукції та розширюють її асортимент. За її словами, ці підприємства продовжують розвиток, незважаючи на втрату ринків збуту та зруйновану логістику, що обумовлено подіями останніх років на сході України. Слід зазначити, що обсяг реалізованої підприємствами харчової та переробної промисловості області у цьому році очікується на рівні майже 600 мільйонів гривень, що на декілька відсотків вище за минулорічні показники. Німеччина планує включити в список безпечних країн походження ще 14 держав, у тому числі і Україну. Про це йдеться у відповіді МВС ФРН на офіційний запит депутата Бундестагу від Вільної демократичної партії Лінди Тойтеберг, передає РБК «Україна». Так, уряд ФРН планує розширити список країн цієї категорії. У липні було вирішено внести у перелік Туніс, Алжир, Марокко і Грузію. Тепер його планують поповнити такими країнами, як Україна, Білорусь, Молдова, Куба, Колумбія, В'єтнам, Танзанія, Пакистан, Індія, Кенія, Бенін, Гвінея-Бісау, Центральноафриканська Республіка та Чад. Наголошується, що остаточне рішення залежить від виконання цілого ряду критеріїв, а також приписів Євросоюзу та укладання Федерального конституційного суду Німеччини. Наступного тижня у Кабінеті міністрів відбудеться нарада з Міністерством енергетики та вугільної промисловості щодо виплат заробітної плати шахтарям. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у Верховній Раді, передає РБК «Україна». Прем'єр запросив на раду і народних депутатів. За його словами, вугільна галузь потребує реструктуризації в Україні, адже кошти на модернізацію шахт щороку перенаправляють на компенсацію заробітної плати шахтарям. Гройсман наголосив, що в наступному році на модернізацію шахт буде виділено 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Китай планує в найближчі 4 роки запустити на орбіту 4 штучні місяці, які повинні освітлювати поверхню Землі у нічний час. Про це повідомляє «Укрінформ». Перший старт запланований на 2020 рік. Штучний місяць буде у 8 разів яскравішим за справжній. Місце освітлення і яскравість променя можна буде змінювати, кажуть розробники. У першу чергу такі супутники будуть потрібні для освітлення зон стихійних лих у разі перебоїв з електроенергією. Спочатку випробування проводитимуться в населених пустелях, щоб світло не загрожувало здоров'ю і життю людини та тварин. Нічого собі! Вашу маму і там, і тут передають. До чого техніка дійшла? Это не техника дошла, а я сама сюда дошла на лыжах. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.